В театрі не треба прикидатись. Це твій дім, твоя сім'я, твій чесний діалог із собою. Театр – це і є саме життя. Просто життя у квадраті. В житті також багато театральних історій. Вони роблять нас сильнішими. Вчать не здаватися. Я тут знайшов своє кохання, свою дружину Іну. Фактично, це мій другий дім. Моє професійне становлення відбулося саме тут, в театрі юних чернівчан. Я гуляла тут з обома своїми синами, коли вони були ще зовсім маленькими. А з Назарчиком особливо багато. Він спав у візочку, а я... думала. Я знайшов тут друга. Наша творча співпраця з Іваном з часом переросла у дружбу. Театр – це подорож історією людських доль, взаємостосунків, емоцій, переживань. Ми ж зустрінемось тут, щоб поєднати життя з театром. Побачимось у сквері на Шептицького, 10, 3-4 жовтня, 16-21. Театр із присмаком кави.